Ремонт, який схожий на трагікомедію. Черкаси уже шостий рік не можуть здати в експлуатацію приміщення обласного театру. Його майже заново звели зі згарища, яке залишилося після пожежі влітку 15-го. Роботи обійшлися бюджетом майже в 200 мільйонів гривень, та попри це театр до відкриття і досі не готовий. Чому? – питав Станіслав Кухарчук. Це моторошне відео влітку 2015-го побачила вся Україна. Горів єдиний у Черкасах театр. Уже згодом прокуратура встановила, це був спланований підпал. Його винуватців так і не знайшли, а про згари, що тепер нагадують лише світлини в холі театру. За 6 років черкаський храм Мельпомени відновили. Глядацьку залу та сцену звели практично з нуля. Ти повинна розвернутися, вклонитися. А як ти вклонився? У театрі зробили все. Відновили дах, перекриття, сучасний хол, змінили світлову та акустичну системи. Площу перед будівлею теж реконструювали. Ремонт держбюджету коштував понад 180 мільйонів гривень. У грудні голова обладміністрації анонсував урочисте відкриття театру. Для цього навіть спеціально зняли відеоролик досягнень великого будівництва. Та голову області звільнили, а театр так і не відчинив двері для глядачів. Головний інженер Анатолій Кучеренко в черговий раз перевіряє сценічне обладнання. Ці тельфери за кулісами відповідають за зміну об'ємних декорацій на сцені. Хоча підіймачі треба вже давно міняти. Вони 63-го року випуску. Деякі механізми в лебідках не підлягають навіть ремонту. Багатокілограмові декорації можуть упасти просто на голови акторам. Сочленення черв'яка шестерни, оно сносилось, и гребень уже вот такой. Во-первых, может стесать этот гребень, и может вообще лебедка пойти, не удержит. Заміна тельферів теж була у проєкті реконструкції, розповідає директор. Вона входила в 83-мільйонний кошторис облаштування сцени, та його скоротили чиновники обладміністрації. Цей проєкт входило заміна і придбання нових тельферів 49 штук. З 83 мільйонів забрали 50 мільйонів, в тому числі викреслили лебідки, тельфери, їх придбання і викреслили їх встановлення. Головний розпорядник коштів, виділених на реконструкцію, обласний департамент будівництва. Там вважають, що старі тельфери жодної загрози не становлять. Проект сцени справді коригували, адже не вистачало грошей. Аварійне обладнання замінили, а от більшість лебідок залишили. Експертиза не визнала їх небезпечними. Роботи повністю завершені. І вже в процесі, коли ДАБІ буде приймати сам об'єкт, він надасть висновок стосовно цих лебідок. Ну, тобто весь сам проект пройшов експертизу. За 2 місяці документи щодо введення театру в експлуатацію мають пройти всі інстанції. І вже наприкінці лютого він зможе розпочати роботу. Директору ж у департаменті радять самому відшукати кошти на заміну тельферів. А це щонайменше 25 мільйонів гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаси.